Колектив Гмарьовки не зачитував довгі звіти, а презентував своє нововведення у вигляді проєктів та книжкових виставок. На миколаївців, які прийшли прослухати звіт, вже у фойє чекає один з проєктів, реалізованих цією бібліотекою – «Зона вільного читання». Тут на диванах можна провести час за улюбленою книжкою, а вони розміщені не тільки на звичайних стелажах. Бібліотекарі трохи покреативили, зробивши полиці у вигляді слова «читати» англійською мовою. Це наш результат участі у проєкті, який був підтриманий посольством США. І ми при підтримці нашої влади, вони також дали нам кошти для співфінансування, і ми відкрили на першому поверсі у фойє нашу зону вільного читання. Це відкриття відбулося у грудні місяці, якраз наприкінці року. Бібліотекарі розповіли про 17 цілей сталого розвитку, озвучених у 2017 році ООН. Деякі з них, здавалось би, не мають стосунку до роботи бібліотеки. Це можна сказати про кібербезпеку. Однак книгозбірня спільно з одним з миколаївських вишів організувала проєкт для IT-спеціалістів великих підприємств. Як розповів співорганізатор проєкту Геннадій Вільський, чинником послугувала масштабна кібератака, що сталася минулого року. Ми обратились к руководству ряду компаній, провести такое обучение локальное, называется оно неформальная подготовка с учетом особенностей реалий сегодняшних, и предложили провести такой краткосрочный учебный курс, целевой, специальный, по кибербезопасности. Запропонували новинкою для миколаївок. Бібліотека разом з місцевими підприємцями організували цикл лекцій «Успішна жінка». Гасло проєкту – місце жінки не тільки вдома та на кухні. Этот проект посвящен тому, чтобы женщина почувствовала себя более уверенно в этом мире. Здесь мы говорим и о цифровых технологиях, то есть о четвертой технической революции. Здесь мы говорим о финансовой и экономической безопасности. Здесь мы разбираем примеры, деловые бизнес-примеры, говорим о маркетинге, о менеджменте. То есть делаем все возможное для того, чтобы женщина не чувствовала себя, что она обязана быть обязательно наемником в какой-то корпорации. Цей проект триває і в нинішньому році. За словами організаторів, вже відбулось 4 заняття. Спортивний напрямок реалізували через співпрацю з Комісією Національного олімпійського комітету та спортивними громадськими організаціями. Во-первых, это был звіт перед громадськістю Комісії жінки і спорт НОК України Миколаївської області. Это был один из этапов проекта «Гордість нації» или «Україна – гордість нації», которому презентовали наших спортсменов николаївських. Это Волков, Віталік, это Корчинський, это многие. Ще один напрямок – надання методичної допомоги бібліотекам об'єднаних територіальних громад. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.